Заради життя, так називається проєкт, націлений на допомогу людям, які перебувають у конфлікті з законом. У кабінеті діагностують небезпечні вірусні хвороби. Розташований він на базі Слов'янського міськрайонного відділу пробації. Як працює кабінет та скільки людей вже отримали допомогу? Про це – далі. Уже рік у Слов'янську працює консультативний кабінет для людей, які знаходяться в конфлікті з законом. Кабінет розташований на базі Слов'янського міськрайонного відділу пробації, філії державної установи «Центр пробації» в Донецькій області. Кабінет створений у рамках проєкту «Заради життя». Якісні інтегровані послуги з ВІЛ, туберкульозу та вірусного гепатиту С для людей у конфлікті з законом. Установа створена при сприянні міжнародної організації РАЦ. Консультативный кабинет открыт в октябре 2019 года в Славянском горрайонном отделе пробации. Имеет все необходимое для встречи с клиентом, весь необходимый материал для того, чтобы его тестировать. Тестировать клиента мы имеем право только по его согласию. Консультант кабінету каже, приміщення та необхідну оргтехніку надав Слов'янський відділ пробації, а витратні матеріали для проведення необхідної роботи – міжнародні донори. Окрім того, кабінет оснащений бактерицидною лампою, що особливо важливо в період розповсюдження вірусних захворювань. Тестирование клиента у нас проходит только после анкетирования. Кабинет для чего создан? Для уменьшения распространения инфекционных болезней. Инфекционные болезни – это ВИЧ, это гепатит и, естественно, это туберкулез. За 9 місяців поточного року допомогу у консультативному кабінеті отримав 251 клієнт Слов'янського міськрайонного відділу пробації. Це можливість безкоштовної діагностики, яка дозволяє виявити небезпечні хвороби, а відтак знижувати їх розповсюдження.